Північна Корея здійснила запуск неідентифікованої балістичної ракети. Про це повідомили військові Південної Кореї. Ракета пролетіла близько 450 кілометрів і, за даними японського уряду, впала у морській економічній зоні Японії. Через ракетні випробування Пхеньяна японський уряд готує пакет власних санкцій проти Північної Кореї і має намір переконати Раду безпеки ООН вжити нових санкцій проти КНДР.